Усім привіт! Сьогодні я відвідую одну з найочікуваніших мною подій року – Samsung Galaxy Unpacking 2023, де зможу на власні очі побачити та власними ручками помацяти всі круті новинки. Звісно, про всі свої враження розповім вам у цьому відео. Тож, якщо ви теж з нетерпінням чекали на презентацію новинок від Samsung, то влаштовуйтесь зручніше. Витоки та плітки щодо зовнішнього вигляду та характеристик цьогорічних самсунгівських новинок наповнювали мережу вже давно. Більшість з них виявилися правдою. Зараз я тримаю у руках розкладаний смартфон Samsung Galaxy Flip 5. Як бачите, у порівнянні з минулорічним моделем зовнішній екран тут став набагато більшим. Тепер він займає майже всю панель. На мій погляд, це вагома зміна, що дозволяє повніше використовувати функціонал смартфону без необхідності відкривати його. Я не дуже великий прихильник гендерних стереотипів, але є така тенденція, що фолди купують чоловіки, а фліпи – жінки. І я це розумію, чому так стається, бо фліп – дуже крутий форм-фактор для жінок. Ти його зібрав, поклав у кишеню чи у сумочку, він не займає багато місця. І якщо тобі потрібно терміново зробити фотографію з подружками, ти так тик-тик. Тик. І все. В тебе є гарний великий екран, на якому можна подивитися, примірятися, виставити кадр, сфотографувати. І це зручно, класно і комфортно. Новий Galaxy Flip 5 оснащений краплеподібним шарніром, який дозволяє телефону щільно закриватися. Проміжок між двома частинами корпусу майже відсутній. Крім того, місце згину на екрані стало ще менш помітним. Бічна грань стала плоскою. Загалом у дизайні небагато чого змінилося. Розміщення та комплектація камер аналогічна попереднім моделям. Основна камера складається з ширококутного та надширококутного модуля. Селфі-камера розміщена у верхній частині головного екрану. Проте, як і в попередніх розкладачках, кращу якість фото можна отримати, якщо використовувати для цього саме основну камеру. Щодо швидкості та продуктивності роботи, то смартфон оснащений найновішим процесором Snapdragon 8 другого покоління. Оперативки та й вбудованої пам'яті тут більше. А управляється це все операційкою One UI на базі 13-го Android. Хоч зараз не маю змоги провести детальні тести цієї системи, проте на перший погляд і за моїми суб'єктивними враженнями працює вона добре. Що ж, аналогічний мікрочіп встановлений і у новому Galaxy Fold 5. Проте тут більше оперативки та вбудованої пам'яті. Діагональ основного AMOLED-екрану становить 7,6 дюймів, а зовнішнього – 6,2 дюйми. Обидва екрани мають частоту оновлення 120 Гц. На новому фолді стало ще зручніше та крутіше грати в улюблені ігри за рахунок того, що поліпшився і процесор, і оперативка, ну і взагалі він став ще крутішим. Також я хочу відмітити, як завжди, просто суперський асортимент аксесуарів до новинок. Ось, наприклад, чохол із стилусом. Смартфон оснащено потрійною камерою, що складається з 50, 12 та 10 мегапіксельних сенсорів. Основна камера підтримує запис відео 8К зі швидкістю 30 кадрів на секунду. Так само, як і у Flip, у новому фолді використано нову систему шарнірів. Це не тільки дозволяє позбутися щілини між двома половинками смартфону. На додачу, механізм працює плавніше та чіткіше. Загалом 200 тисяч гарантійних відкривань-закривань. Загалом я задоволений своїм першим враженням щодо нових моделей самсунгівських розкладачок. Але є ще новинки, на які багато хто чекав. Отже, зустрічайте! Samsung Galaxy Watch
6. Потужні гарнюні, які не тільки стильно виглядають на руці. Watch 6 зроблений в розмірах 40 і 44 мм. Версія Watch 6 Classic також у двох варіантах 43 і 47 мм. Особисто мені дуже подобається бензель навколо циферблату. І я радий, що в новинці його залишили на місці. Обидві моделі мають покращене співвідношення AMOLED-екрану до корпусу. Дизайн включає в себе дещо змінену матрицю датчиків і нові швидкозмінні ремені. Працює Watch 6 на оновленому чіпі Exynos W930. Тобто годинники мають працювати та реагувати дещо швидше за своїх попередників. Годинники оснащені сапфіровим склом і алюмінієвими корпусами. От знаєте, іноді буває такий настрій полежати в ванні, подивитися свій улюблений YouTube-канал, але, як то, знаєте, кажуть, shit happens. І так, ой, що ж робити, потрібно витягати. І ти таки витягаєш, і топиш годинник. Але не потрібно перейматися, тому що Galaxy Fold 5 захищений від впливу вологи за стандартом IPX8, а годинник за стандартом IP68. На додачу, корпус за міцністю відповідає військовому стандарту MIL-STD810. Отже, новий Watch 6 став легшим, міцнішим і функціональнішим. При цьому дизайн годинника не зазнав нещадних змін і лишився впізнаваним, що не може не тішити шанувальників бренду. Також на презентації Samsung представила нові планшети преміум-сегменту. Зараз я про них не буду розповідати, просто там двома словами, що вони дуже круті, вони дуже великі, яскраві та потужні. Детальний огляд буде також там через 2-3 тижні, в якому я покажу та розкажу про весь його потенціал. А зараз можете просто трохи подивитись на нього. Детальні огляди на все, що ви побачили сьогодні разом зі мною, я зроблю якомога швидше. Їх ви зможете переглянути вже незабаром, тому обов'язково підписуйтесь і не забувайте тицяти вподобайку, адже ми стараємося спеціально для вас. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!